24 травня депутати Народного фронту подали до Конституційного суду України подання за підписом 62 народних депутатів про визнання неконституційним указу президента Володимира Зеленського про розпуск парламенту. Ми вважаємо, що юридичних підстав для розпуску парламенту не існує. Конституційний суд за поданням народних депутатів вже відкрив провадження щодо неконституційності розпуску Верховної Ради. Ми звертаємося до Конституційного суду винести рішення про пришвидшену процедуру розгляду цього питання. Маємо отримати законний висновок Конституційного суду до 21 липня. Наголошую, ми будемо всіма правовими способами доводити, що розпуск парламенту не має законних підстав, що президент починає свою роботу з порушення Конституції. І це поганий початок для всіх, для країни.